Чому вас пов'язують саме з Єдапсом? Чому нікого не пов'язують, а вас пов'язують? Я був засновником з, підкреслюю, 94-го, чи 3-го, чи 5-го року підприємства, яке називалося «Товариство з обмеженою відповідальністю», фірма 3Т, підкреслюю, це точно коректна назва, тому що там таких ТОВ 3Т зараз дуже багато по всій Україні і дуже багато на цьому спекуляцій. Ще раз говорю, товариство з обмеженою відповідальністю, фірма 3Т. Значить, Грибинюк Олег Леонідович був моїм партнером на цій компанії. І ця компанія займалася спочатку звичайною комерційною діяльністю, купівлею, продажем, з цим чим завгодно. Ми займалися в тому числі і поставками медикаментів в Туркменію, і клірингом туркменським, і поставками товарів широкого вжитку в Туркменістан, коли заліки за газ приходили. І в кінці 90-х років до нас прийшли дві групи людей. Комп'ютерщики, ну програмісти зараз, айтішники, які тоді запропонували інвестувати в розвиток ідеї IT. І одна з компаній стала фірма 3Т, товариство з обмеженою відповідальністю, фірма 3Т, а інша компанія, яка тоді ще був такий Столаєв, у нас партнер, який взагалі такий там бігав як продюсер, там на якісь концерти організовував, значить, і він ту компанію як юридичну особу. Війшла друга група цих комп'ютерщиків, тому що вони між собою були різні, значить, яка називалася «Товариство з обмеженою відповідальністю «Артмастер». Чому «Артмастер»? Тому що вона взагалі була зареєстрована для того, щоб займатися оцими цими концертами і всім іншим. Ми навіть проводили в Криму один концерт «Руки вверх» і щось таке. Ну, одним словом, я навіть був дивний на тому концерті. Це був перший і останній концерт. У 99-му чи 98-му році ці хлопці приєдналися. І ми почали активну участь брати в всіх конкурсах, тендерах, все, що відбувалося тільки взагалі на ринку було. На початку 2000-х років до нас прийшли хлопці з КП ВТІ, це так само комп'ютерна компанія, КПОТІ, КП ВТІ називається. Значить, які запропонували об'єднатися з консорціумом ЄДАПС. Що таке консорціум? Це організаційно-правова форма, коли створюється певна юридична особа, і всі ті інші юридичні особи, які входять в цей консорціум, вони ніяк від неї не залежать з точки зору впливу на їхнє управління, чи з точки зору якихось своїх власних корпоративних прав, чи своїх активів. Але цей консорціум і має право використовувати ліцензії всіх цих компаній, які туди входять, для того, щоб брати участь в будь-яких тендерах, будь-яких всяких роботах і так далі. Що вони тоді сказали? Вони сказали, що в них є ідея об'єднати велику кількість різних комп'ютерних компаній для того, щоб, наприклад, в нас тоді були ліцензії по КСЗІ, ТЗІ, це технічний захист інформації, комплексна система захисту інформації, це специфічні ліцензії, і вони сказали, що це те, що нема сенсу комусь іншому робити, якщо ви така компанія, ви для нас тому є цінна, тому ми будемо брати участь в якихось конкурсах, тендерах і можемо вас брати на підряд. Увага, зараз найголовніше. З того часу, коли ми увійшли в цей консорціум, ми офіційно в нього увійшли, ми платили щомісячно 200, 300, 400, чи 1000 гривень, я вже не пам'ятаю, там ці трошки цифри мінялися, членських внесків у консорціум ЄДАПС. Жодного, ні одного контракту не отримали, ні одного, взагалі, ні одного не отримали. Чому? Тому що, я потім зрозумів, чому. Тому що люди, які керували консорціум, де була 80% всіх компаній, які входили в консорціум, це була їхня власність, тих людей, які керували цим консорціумом. Хочу, до речі, сказати, що в консорціум ЄДАПС офіційно входить Інком компанія, знаєте таку? Кордакова. Це та компанія Інком і Data Group, члени якої зараз є депутатами у Самопомочі у прохідній частині списку. І Кардаков? Ні, не Кардаков. Там є конкретні люди, які... Данченко. Це конкретна людина, яка сьогодні є частиною Інкому. Данченко – це частиною Інкому, який офіційно сьогодні є депутатом і кандидатом від Самопомочі, які увійшли в консорціум ЄДАПС не тоді, коли ми увійшли на початку 2000-х років, а вже тоді, коли цей консорціум прославився своїми подвигами, і вони після цього туди увійшли, і зараз вони є офіційними членами консорціуму ЄДАПС. Але історія зараз про це ж ніде про це не чуєте, правильно? Але чуєте Дерев'янко і консорціум ЄДАПС. Таким чином, починаючи з початку 2000-х років, до цього часу ми не отримали ні одного замовлення, ми чесно сплачували свої членські внески, і
У 2012 році один з представників «Чесно» руху написав на своїй сторінці, на своєму блозі про те, що мене пов'язують з консорціумом «ЄДАПС». Ми зустрілися з тим представником, значить, руху «Чесно», і вияснили, що вона має на увазі. Той представник сказав, що от бачите, ваша фірма 3Т є частиною консорціуму «ЄДАПС». Ви сказали, так, дійсно, я засновник фірми 3Т. З 2005 року вона не працює. Олег Леонідович Гребенюк, царство йому небесне, він помер. Вона не працює з 2005 року, а це було у 2012 році. Ми здавали постійно ці пустишки податково, тому що ви інакше не можете компанію закрити, немає наслідника, немає правонаступника, немає спадкоємця. І ми кажемо, давайте ми вам принесемо всі копії банківських документів, всі, які є, щоб ви переконалися, що ми тільки платили членські внески. Вона каже, давайте. Ми зібрали 3 чи 4 таких ксерекса від коробки від ксерекса. Сказали, от вони є. Вони сказали, ні, це я в цьому розбиратись не буду. Візьміть аудиторську компанію з п'ятірки найкращих. Нехай вона це все візьме, аудиторська компанія, проаналізує і дасть мені висновок. Ми знайшли аудиторську компанію з п'ятірки, як нам запропонували. Значить, заплатили ще й гроші за те, що вони зробили. Вони зробили офіційний звіт. І в нас ця копія офіційного звіту є. Вона вивішена на сайті, на моєму персональному. Вони зняли всі претензії після того, коли це все отримали, і на цьому поставили крапку. Значить, дивним чином, під час цієї виборчої кампанії, знов на сайті «Чесно» з'являється знов інформація про те саме. Що моя прив'язка до типу там корупційних речей. Тому з консорціумом «ЄДАПС» у мене отакі були стосунки, щоб ви просто розуміли. І я насправді до консорціуму «ЄДАПС» сьогодні маю ще менше відношення, чим компанія, умовно кажучи, «Інком» і товариш Данченко, який сьогодні знаходиться у списку самопомочі, який сьогодні прийшов по цьому списку, тому що вони набагато пізніше війшли в цей консорціум, коли було зрозуміло, чим цей консорціум займається. От, тому я вважаю, що це достатньо така груба маніпуляція, і мало того, Єгор це дуже чудово знав, він прекрасно знав цю всю історію, він прекрасно знав, оці всі перевірки, які були здійснені ще в 2012 році, по всіх реєстрах і по всіх податкових, так як вони там піднімають, можна чітко подивитися, що ця компанія з 2005 року взагалі не працювала. Вона не працювала з 5 року, по 12 рік, коли я балотувався, і по 14 тим більше. От. І тільки, я не пам'ятаю, в якому, в 11-му чи в якому році, я вже офіційно звідти вийшов, тому що немає мені сенсу там тієї компанії, ТОВ фірма 3Т знаходитися, і на цьому крапка. От моя історія з консорціумом «ЄДАПС». Тому ніяких інших в мене ситуацій з їхніми господарськими операціями, з їхніми справами, з їхніми рішеннями не було до цього часу.